Бачите, я ж сам закарпатець і був свідком цих подій, героїчних подій. І коли я довідався, що Тарас хоче такий фільм зробити, то я рішив допомогти історичною пам'яттю, що знав, щоб його зробити таким документальним і історичним. Це був мій обов'язок, моральний обов'язок. І я думаю, що кожен свідомий українець повинен так само діяти зараз у нас час. А скажіть ще, будь ласка, що потрібно зараз для молоді, щоб виховувати її в патріотичному національному дусі? Бачите, молодь зараз трохи модернізована. У світі йде така урбанізація, яка впливає і на молодь. Я думаю, що нам треба, українцям, брати приклад із своїх етнічних коренів і ними керуватися. Такими коренями в Карпатах є гуцульський корінь, бойки, лемки. От треба брати силу із народу. Я вважаю, що кожне село – це своєрідна, я би сказав, клітина в державі. Село, а селяни – це етнічна сила нашого народу. Треба брати, черпати сили у народу. І на вашу думку, який би міг бути наступний фільм документальний про Україну? Я думаю, що фільм одержав високу оцінку, його треба продовжувати. Буде більше матеріалів про як сприйняли це за кордоном, як сприйняв нас і як треба, які з цього висновки ми маємо робити і що ми повинні далі робити згідно пам'яті історичної.